Дай Боже всім, хто відкрив це відео. Ви на каналі «Брутальний футбол». Це подкаст «Сам на сам». І у нас сьогодні експериментальний випуск. Не поспішайте його вимикати, тому що мене сьогодні в кадрі буде дуже мало. У нас сьогодні спроба записати двох футбольних людей, двох персон, двох легенд УПЛ, які будуть між собою спілкуватися про своє життя футбольне, про історії, травити різні горбухи, а ми будемо дивитися і кайфувати. Олежок, доброго дня. Максим. Рад тебе бачити. Взаємно. До дна. Нічого, хороше. Да. Для вболівальників, для шанувальників футболу України, Західної України, львівського футболу, скажімо так, зустрілися за бокальчиком пива два колишніх футболісти Карпат. Об'єктивно кажу, я в якійсь меншій мірі, хоча я корінний такий, ну не львів'янин, з Львівської області, ти більш легенда Карпат, однозначно. Поговоримо про твою футбольну кар'єру, скажімо так, не як там когось одного, і футболіст, і тренер, і експерт, а людина, яка є вже багато років в футболі. По-перше, скажу тобі свою думку перед тим, як задавати тобі якісь запитання. Одну таку історію, яку ти не знаєш. Коли я переходив з Карпат в Таврію, я переходив, знаєш, і мене, я на таких емоціях був, мене жінка, моя дружина питає, ну от, що там, твоя думка, хто в Карпатах, от зараз, майбутнє, Кононов прийшов, команда робиться, бо я ще як переходив, особливо результат Кононов не давав, ми тоді команда будувалась. Я тобі от відповідаю, кажу, що там є такий один хлопчик, білобрисий Олег звати, кажу, з таким іракезом, ну просто топ, просто пацан грає всередині, я тебе відмітив, і насправді проходить деякий час, ти закріплюєшся, стаєш одним із лідерів команди, а це дійсно так є, і граєш на дуже високому рівні. На мою думку, ти себе як футболіст не реалізував в повній мірі, по своїй майстерності, потенціалу, я думаю, в тебе десь якісь мали би бути теж такі відчуття, що тобі завадило. Тому почнемо. Розкажи мені, як ти попав у львівський футбол з самого початку. Ну, пройшов до тебе. Давайте випак, що я буду говорити. Пройшов львівське училище фізичної культури, так само, як і ти. Ну. Десь я вже чесно не пам'ятаю, було дуже давно. Я сам родом з Рівненської області, містечко Вараж. Ми я поїхали знаю. Дитячою колишній командою. Кузнєцовськ. Колишній Кузнєцовськ. У мене був, до речі, однокласник теж, Мирончук Олег. Може, я ти знаєш? Знаю. Я дуже був перспективний. І от, напевно, по безпосередньо навіть по його рекомендації я туди попав. Я знав, що він вчиться в львівському інтернаті і дуже хотів туди потрапити. Десь на якомусь дитячому турнірі мене помітили тренери. Володимир Йосипович Безуб'як. А ти що, не з 8 класу в інтернаті був? З 9. А, ти 8 пропустив, так? Я вже на доборі. Він тренував 8 клас інтерната, а я був 8 класі от Кузнєцовська. Ми там зустрілись на турнірі. Він мене пригласив на відбір. Я прийшов... Безуб'як може, ясно. Ні, ну там був я був впевнений, я тоді, ну, був впевнений, напевно, що я не пройду. Тоді зібралось чоловік 50. Ну, можливо, не 50, можливо, 40. І нам сказали, що 3 людини попадає. Вони добирали. Це була не повністю команда. З 8 на 9 клас добирали 3 людини. Ну, мене Йосипович відібрав. І з 9 класу до 11 я був в інтернаті. І потім вже все пішло. Карпати 3, Карпати 2, здається. З тобою інколи за дубль ми грали. За дубль. І от питання. Інколи в першій команді, напевно, ми пересікались. Все ж таки, ну... Скажем так, я не пам'ятаю, бо... Ну, Макс, ну тоді було, тоді, та. Ти знаєш, ну, старшість. Та. Ну, в мене є точно, кажу, відео збереглись, де я там з дубль Карпат забуваю, ти в центрі поля, а ти просто в центрі поля розшиваєш з тою зачіскою. Ну, мені щось за ту зачіску прилетить в майбутньому від Петра Петровича. Ладно, розкажи мені, будь ласка, я тебе, от, забігаючи наперед, беручи зразу два періоди Карпат. Скажи мені, під керівництвом скількох тренерів ти тренувався в Карпатах? Можеш перерахувати? Головних? Перераховувати? Так. Дячук, Ставицький, він був, ну, напевно, за мій період в Карпатах де 4 рази. Якщо порахувати всі 4... Ну, давай так. Давай перерахуємо просто... Ні, давай перерахуємо тренерів. Фахівців не будемо. Макс.
Так. Дячук, Ставицький, Фахівець, а тепер тренерів. Іщенко. Добре. Я Рьомченко. Зі мною, добре. Кононов. Зі мною. Дальше. Шаран. О. Костов. 5. Бойчишин. 6. Беззубяк. 7. Йовік. Йовічевич. Друдін. Наварро. Напевно, ще когось забув. Ну, я думаю, десь 15-12. Серйозно. Добре. Скажу так. Дивись. Дулуп. Севідов. Чекай. Просто фантастика. І це все за 2 сезони? Півтора. Ні, ну ти ж знаєш, ти працював з Петром Петровичем, яка амбіційна людина, і ну, були в пошуках, напевно, думали, що проблема в тому. Добре, задам тобі таке питання. Для тебе, вже коли ти завершив кар'єру, трошки забіжу вперед-назад, потім вернемося, ти вже переходив на тренерську діяльність. Хто для тебе з тренерів всіх, які тебе тренували, і в Карпатах, і поза Карпатами, саме більше вплинув на таку, знаєш, бачення футболу? В кого ти от саме більше взяв для розуміння футболу, на твою думку? Беззаперечно, Кононов. Так само і в мене. Просто я, знаєш, я іноді жалію, що я був ще молодим, і десь не все пам'ятаю. Не все так сприймав, да, не все як пам'ятаю. Ти зараз. Однозначно, я з тобою погоджуюсь. На мене, наприклад, саме більше сприйняття для мене це був Грозний. Але чому Грозний? По-перше, фахівець сильний, дуже топовий, скажімо так, спеціаліст. І в мене був вік той, де я вже дійсно розумово, де я був набагато розумніший як футболіст. Розумієш, ти погоджуєшся, що 100%. Розум приходить от в 30, 28, 30 і далі. 100%. Ти набагато більш молодий, ми не сприймаємо ту інформацію, яку нам дають, серйозно. Розумієш, правильно ти сказав, що я до кінця не розкрився. Я абсолютно з тобою погоджуюсь, тому що почав розуміти ближче до 30. Почав займатися собою, хоча відношу. Все треба було зрозуміло. Робити в 20. Я знаю, про що ти говориш, бо слідкував за тобою травми, а ті травми не просто так були, розумієш, і підготовка. Я то розумію. Розкажи мені, будь ласка, свій перший дебютний матч в прем'єр-лізі України. Ти його пам'ятаєш? Пам'ятаю. Це було... Тренер тоді був Дячук Ставицький, і це була виїзна гра проти Київського Арсенала на стадіоні «Динамо». Мене... Не та гра, коли Льонча Коваль забив зі штрафного? Ні. Не та? Чесно, не пам'ятаю навіть рахунок, але це ж ну, така подія запам'ятовується на все життя. Звичайно. Скільки тобі було років? 12? Бо що, Дячук Ставицький, і ти дебютуєш? В нього був тоді, хто був, Іщенко, потім Єрич? Та ні, Дячук Ставицький був в паузі між Іщенком. От, і в ту паузу він мене заграв, це був мій дебют. Я не помилюся, якщо зараз скажу, що Ярьомченко, коли прийшов, для мене був суперовий поштовх, але він тягнув таких гравців, як Женюх і Антон Луцик. А, Луцик, правильно? Був такий Антон був, Луцик. Був, так. Я їх пам'ятаю. Бачу, тобі не було обідно, що вони вже більш біля першої команди, а ти так ще на головних ролях, але в дублі. Ну, знаєш, час розставив все на свої місця. Та ні, ну це я так, це звичайно жарт, ну кожного тренера своє бачення. Женюх був же ж хорошим футболістом, ти хоч сказати, що поганим, ну не погано. Та там всі були непогані. Так, всі були просто так склалося. Загайдак, кожну свої плюси там. Були молоді гравці, той же Загайдак грав, там ікрами душив, вірніше, футболістів, якби, розумієш. Та непогані всі, але мені цікаво твої амбіції. В той час ти не розраховував на щось більше? Не пам'ятаєш? Чи то вже було так давно, що тобі важко відповісти? Макс, у мене є до самого себе питання. В плані, от коли я був молодим, чесно, я зараз так заглядую в минуле, я потрібно було себе вести трішки по-іншому. Добре, скажімо так, ти є 89-го року народження. 88-го. 88-го, так. Тобто, умовно кажучи, ти дебютуєш в вищій лізі там 2000... Восьмий, здається. Ні. Восьмий це був рік половина Кононова і половина Яремченка. Сьомий був половина Яремченка і половина, де ти міг дебютувати. От сьомий, значить. 2007 рік. Тобто, тобі 19 років, умовно кажучи, так? На той час контракт тебе з Карпатами був вже якийсь більш-менш нормальний, чи ти отримав, що там за дякую грав? Та ну... То, перед твоєму дебюті? Парти, там, умовно, ні, контракт, звичайно, був...
як з дубля. Коли ти підписуєш з Карпатами більш-менш нормальний контракт, йдеш на переговори з Петром Петровичем? В тебе був такий період, коли ти йшов з Петром Петровичем на переговори? Там, ти знаєш, там переговори були односторонні, там переговорів не було, там не було діалогу, там був монолог, і ну, тобі віддавали бумажку, і ти просто брав ручку і підписував. Ти міг Петру Петровичу показати? Дайте, я ще подумаю. Ну, один раз було. І що? Чим то закінчилось? Ні, ну, будемо зараз про Петра Петровича. Ну, звичайно, ми про нього говоримо. Це, ти, от, дивись, я зараз стверджую, мені не вистачає Петра Петровича на сьогоднішній день. Абсолютно, з тобою. Мені без нього скучно. Мені також. Президенти, які керують футбольними клубами у Львові, навіть себе почувають досить розслаблено. При його присутності було б трошки більше. Всі було б в тонусі. Ти з тим погоджуєшся? Абсолютно. Ну, можна почати, розумієш, перша зустріч моя була з Петром Петровичем. Це якраз безпосередньо, коли в мене був білий іракез. Класно. Був мій дебют. І... Це правда, що ти на першій зустрічі сказав Петро Петровича, не хотіли б ви собі таку зустріч? Чуть-чуть по-іншому було. Він мене викликав на розмову перший раз, ну я, знаєш, я йшов до нього, ну, дебют відбувся. Я думаю, що можливо... Я думав, тебе не несли. Ні, що? Можливо, думав... Бо ти коли до нього йдуть ноги підцікавляться, тебе підтримує. Як тебе після бокала сьогодні. Ні, ну я думав, що він мене буде хвалити. Я от сів до нього за стіл, він мене покликав, я сідаю з таким, ну, давайте, я дебютант. І перше слово... І тобі 19 років, чи то вже тобі трошки старше? Один на один я з ним перший раз поговорю, десь 19. Точно? Угу. І перші слова, чи... Але говорив в такому тонусі, Кінгуру. Да, ну що? Да, твоїм батькам за тебе не соромно. Я думаю, ну не це хотів почути, знаєш. Говорю, може я щось не знаю, та вроді ні. Щоб завтра на тренування прийшов лисий. Зістригайся. Красавець. Ну, я пішов стригтись. Ну, я не підстригся на вас, але зістриг все. Це мілюровки, як був дурний молодий, після того вже не красив волосся. А що дурний молодий? Тобі пасувало? Ну, пасувало, але ну, заглядаючи знову ж таки в минуле, напевно, знаєш, ну, мода така була. Ну, і мода, і нормально, я ніяких проблем не бачу. Він сказав, прийти лисим і ти постригся? Ну, я реально злякався. Ну, його тоді всі боялися. На слідуючий день ти приходиш лисим. Він це оцінив? Та не лисим, просто чуть підстригся. Він це оцінив? Ні. Ну, а що би ти робив, бо він на другий день ти приходиш, він тебе називає, йди сюди. На другий день приходиш таким, як ти був. Пішов би краситись. Ну, чи парік, я не знаю. Ні, ну, Петро Петрович. Ні, ну, він дійсно, він, можна сказати, я роблю висновок по цій розмові, що він, можливо, десь в душі був барбаром трошки. В плані, якщо він, ну, звертав на слідков за... тими стрижками. Ну, то таке. Мені він, до речі, теж. Я ніколи, в мене не було ніколи причосок, але і навіть мені був момент, коли він це мені сказав. Я не пам'ятаю, якась була гра, я на заміні сидів, розминався, навіть не знаю, як ми зіграли, і чи то навіть було прем'єрлі, чи вище, коротше, зібрання на слідуючий день на базі, а він мені каже, а що я на тебе дивлюся, ти в перерві оце дивишся і причоску покажеш. Я ну, просто заганяю в тупік, не знаю, що сказати. Так, да, я тобі, ну, і я після цієї розмови зрозумів, що ми з ним ще не один раз будемо, напевно, говорити. Лякав тебе військоматами? Військоматами лякав? Військоматами? Звичайно. Що, підеш в армію? Звичайно, було? Ну. Перед, особливо це відбувалось перед підписанням контракту. Я чув це після мого відходу, вже молодих він дійсно лякав, а залякував мене, ні. Мене, мені казав, що якби, ну, ви, де, якби ви так зі мною говорили, як там з Федоришином покійним, був такий генеральний директор Прожичком, я би взяв молоток і по спині вас, просто би розтрощив би вам спини. Якось так він мені сказав. А ще мотиваційні розмови були з ним. Любя до мене говорив, він мене любив. Казав, ну я думав тих футболістів вивезти в ліс, отак і казав слово, і, блядь, там і закопати. Ну, коли Карпати вилетали з очолі. Дякую, Петро Петрович, я вас почув, я взагалі не боюся. Ноги трясуться, тиск. Скандирите, вже пульсує мене. Ну, при тому всьому, що да, що в мене було з ним дуже багато розмов на таких, на повишених. Ну, тобто, якщо я відчував від мене, нього то, на той час не було любов. Телефонів, я б в той час би почав, писав би батькам прощальну смс. Якось так то виглядало. Хоча... Але всі хоча успіхи новітніх Карпат зв'язані безпосередньо з цією людиною для футболу, він однозначно втрата. І... Футбольна людина, яка любить футбол, яка може встряхнути. Зможе встряхнути всіх навколо нього. Як цигару візьме, то взагалі.
Добре, скажем так, і все ж таки свій перший нормальний контракт в Карпатах ти підписав на тих умовах, Макс, яких не ти було, хотів? Не було контрактів взагалі. Ти ж бачиш, ну було в я вже кожного... ще не до ми. Я ще не доїжджаю до Ліги Європи. Вот. Твої виступи, де він вже робив умови хлопцям. Ну, в кожного гравця був контракт на 5 років на одних умовах. Він відштовхувався від виступів. От ми грали в Лізі Європи, він взяв, просто платив більше, скільки хотів. Вилетіли з Ліги Європи, опустив до того рівня, який було. Не було ніяких... Тобі стабільно платив, коли було в Лізі Європи? Все нормально було? Да, виконував своє слово. Він сказав, будете грати, пацани, в Лізі Європи, я буду платити всім хороші гроші. Так і було. Тільки коли Ліга Європи закінчилася. Ні, просто опустив зарплату до того рівня, яка була до Єврокубків. У мене з ним один раз були переговори по контракту, коли в мене єдиний раз за всю кар'єру лишалось десь рік, можливо, навіть півроку, і в мене була пропозиція від іншого клубу. О, угу. Нічого собі. І от тоді от в мене з ним були там качелі дуже серйозні. А на рахунок інших клубів, ну, була офіційна пропозиція, так? Ну, для нього, так, да, для нього була офіційна пропозиція. Якщо з якого клубу, якщо де секрет? Та ну... Ні, то всі дивляться вболівальники, каже, Охтирка? Нафтовик. А в мене була пропозиція з Нафтовика Охтирки, відповідаю. Офіційно, знаєш чому? Бо при якомусь підписанні контракту, при якомусь моменті, я не пам'ятаю саме під якому, я вписав відступні 200 тисяч доларів. Ну, Кулішевич мені вписав 200 тисяч доларів. Це так, знаєш, як це виглядало? Петро Петрович на то повівся, типа, дав добро, але так, лиш би черканули, хір я вас відпущу за 200, будете в мене там, скажімо. А тоді Кулішевич я згадав. Був момент, я тобі скажу, пам'ятаєш, Охтирка, ми сміємося, а Охтирка була Коломойського гроші. Це була команда Кривбас, Охтирка, Арсенал, Київ, це Карпати Дніпро. Ще були в першій лізі? Ні, Карпати вишці. Да? Вишці, просто щоб ти розумів, умовно кажучи, я в Карпатах отримував там 3 тисячі зарплату, там вилки підписав, в середньому 3 отримав, а Охтирка мені на той час давала 8 тисяч доларів зарплату. Ну то я вже хотів з'їзнути чухти. І я пам'ятаю тренування, всі такі до чим, він приїжджає, а вже реально, вже домов. Він так мене посадив брудного в болоті до себе в машину. Я думав, мені хана. І говорив зі мною, як, я не знаю, гладив по голові. Гладив. Та ні, ну загладив, скажімо так, загладив. Мені було то приємно, скажімо так. На нього неможливо було не повестись. Сидів я в нього, вдома був в нього, до речі, хоч раз. Да. Ну, де саме, в Бріховичах чи на Озері? І там, і там. На Озері я вже не став, вдома я був, де він сидить, його картина, і тут люди тут бачать. Арбалети, шкура ведмедя, я думав, щоб моя шкура не була, ну, знаєш, так, важко. Переговори велись. Ну, різно буває історії, знаєш, як... Був Мацика Налєпе, такий дружбан, який там на базі наглядав і за ведмедем, здається, що Ігорьок. І кажуть, Ігорьок, і пішов, до нього щось додому там. В басейні плавав. І кажуть, Петро приїжджає, він в басейні його. Ні, він Петро не приїхав. А як? Там... Розкажи історію, якщо знаєш. Був Ігорьок, ти знаєш, він царство йому небесне, помер, здається, від цирозу. Ну, там людина закладувала просто страшно. Разом з медведем на базі, ти знаєш, він там і ведмедю наливав. Звичайно. Ну, я знаю ведмедів. Ні, добре, що був на базі вихідний, там хтось приїхав на базу, клітка відкрита, Ігорьок в клітці, ведмедь там чухається об дерево. Але я реально знаю, коли він приїжджає до себе додому, він в басейні плаває. Він приїхав щось зробити йому додому, якісь, ну, ви викликали, я не знаю, по сантехніці чи підстригти газон, я не знаю. І жарко, Ігорьок вирішив скупатися. А там, говорить, був басейн, ну, він, Петро Петрович такий, знаєш, до цього відноситься так, що, ну, не дозволяє там, навіть там жінці лишній раз, напевно, плавати. Завжди приїжджають перші охоронці, провіряють територію, потім там десь Петро Петрович на під'їзді. Заходить охоронець на територію, Ігорьок в басейні собі купається. Ну, він йому говорить, давай, в тебе 2 хвилини. Кажуть, Ігорьок через кусти. Молодець, ну класна історія. Скажем так, підсохло. Жалко, що Петро Петрович. Так, Хайзенберг. Правильно? Дуже хуякісне пиво. Ну, коротше, мінус цієї історії насправді, що перший зайшов охоронець. Так, але плюси для Ігорка. Можна просто так філософськи сказати, шкода, що Петро Петрович в цей час не захотів, наприклад, умовно кажучи, сильно в туалет і не забіг перший на територію, наприклад, щоб зайти першим. Ну, ладно, історія хороша.
А в нас ця кухня вже стільки класних різних історій чула, що я дивуюсь, як в нас ще кахель не опадала, там деколи штукатурка сипеться від історії, особливо про Петра Петровича, як не дивно, чомусь. От, так що візьмемо невелику паузу, це вже компанія Kyrex передбачила на майбутнє, що будуть такі гарячі історії, і кажуть, ну давайте трошки розрядимо і зробимо невеликий бліц. Бліц буде, звичайно, що по криптовалюті, буде 5 запитань до вас, а ви відповідаєте, ну як відчуваєте, як думаєте, так і відповідаєте. Перше питання, вкладати в крипту чи в золото для вас? В крипту. В золото. Просто щоб з тобою не. Добре, як в срібло. Мідь. В алюміні. Цвяхи. Макс, питання тут більше до тебе питання. Число пі чи число фі? Пі 3,14. Фі. Чисто, щоб з ним не погоджуватися. Просто фіщ. Ну, в серіалі не футболіст, коли ти часто особливо готуєш команду до матчу. То пі часто звучить. Число пі – це твоє. Це моє, так. Там одна пі. Пі-пі-пі-пі-пі – моя розмова. Там так, так, в співпрацю. Так, звісно. А по-іншому не розумію. Не виходить, не виходить. Тоді, так. Тільки Хайзенбург допомагає мені відновлюватись. Комунікацію наладити. Спонсор для ФК Карпати. Криптобанк чи звичайний банк? Кого ви б порекомендували? Олег постійно чекає, що Макс кажу, перший. Я кажу на Драбанк. Да. Банк Львів. Добре, Олег, тоді питання до тебе. Зберігати гроші в закопаній банці на городі, ну тут треба поміняти, в лісі Бріховицькому, або в холодному гаманці. Холодний гаманець – це… Я кажу в холодному гаманці. А є ще гарячий гаманець. А є ще теплий. Там якісь ключі інші. Тут, звичайно, якщо порівняти банку і холодний гаманець, то я також за гаманець. Холодний гаманець, до речі, дуже прикольна штука, тому що можна зберігати гроші, навіть не будучи підключеним до інтернету. Що би ви обрали? Загубити сід-фразу або паспорт? Чи совість? Я обрав би загубити паспорт. Я не обрав би, я загубив, так? Ну, так як зараз цифрові технології є дія, я би також обрав загубити паспорт. Ще один бокал, і я вже першу твою фразу не вимовлю. Ще один бокал, і я загублю паспорт. Я загублю себе. Були якісь історії про загублений паспорт? Була історія, розповідаю. Давай. На камеру. Значить так. Приходжу додому, а в мене завжди готівка, я не ношу, не користуюсь гаманцями, готівка, ну, так. В кишені. Дивлюся, карточки, нема прав. Водійських прав нема. Забув, що ти не здавав на прав. Ні, реально, все, їх нема, я їх загубив. Я починаю включати мозги. Де їх міг загубити? Я їх міг загубити тоді, коли діставав готівку і випали, ну, з кишені. Я почав бігати по трьох точках, я їх знайшов в сільпо. Я прийшов... на касі? Ні, в сільпо, за що кажу, вас тут випадали, ну, я на касі. Да, випадали, я їх знайшов. Це історія з загубленими документами. Дійсно, таке було десь буквально півроку, три рік назад. Біля себе на Чорновола я їх всіх понайшов. Я зайшов в каву, в ларіок, ще ж кудись, де я міг. Я почав думати, де я розраховувався готівкою. Я забув в епіцентрі один раз гаманець. А, до речі, я пам'ятаю, я його знайшов. Холодний. Ні, до речі, серйозно, я купляв, я, до речі, був тоді на слухи. Тоді в мене до тебе одне питання. Давай. Холодного копчення чи гарячого копчення? Гарячого. У мене там копчення було на таке. Я був начальником команди. І, знаєш, а то я не відпущу. Дійсно, знаєш, сьогодні експерт начальник команди. Знаєш, чому я поїхав в епіцентр? Мене керівництво послало, щоб я купив команді бочки для відновлення. А я взяв і купив бочки з пивом. Я купив 4 бочки, я їхав туди на бусіку за рулем. Я перший раз їхав, я завжди на легкових. Мене посадили за бусік і сказали, їдь по бочки. Я купив бочки, а гаманець лишив ти там міг їздити на вулиці, розумієш, там на вулиці велике павільйон. Я просто його лишив на вулиці, поки бочки грузив в бусік. При тому, що бочки грузив ти? З Борисполя я доїхав до Щасливого. І в Щасливому я побачив, що в мене там все, там гроші, телефон. Спеціаліст багатофункціональний. Ти можеш бути і власним футболістом, водій, і тренером, водій бусіка, начальник. Начальник команди. Що тут можна сказати? Обираючи крипту, ви обираєте безпеку. Спонсор нашого показу – Kyrex. Криптовалютна платформа, надійність та перевага якої використовують користувачі по всій Європі. Kyrex допоможе вам берегти власні заощадження та насолодитися перевагами швидких криптовалютних переказів.
Що тебе спонукало, чи в зв'язку з чим ти перейшов, віддавши стільки років в Карпатах, творивши для них історію, будучи одним з лідером з команди, ти йдеш, переходиш в полтавську Ворсклу. От можеш мені пояснити, в твоєму випадку, які предпосилки того, що ти покидаєш Карпати? Як сталося, що ти взагалі перейшов туди, тебе чи відпустили, чи вигнали? Чи ти був в дублі? Тебе виганяли в дубль за непідписання контракту в Карпатах? Мене виставляли, якщо ти пам'ятаєш історію, нас виставляли там чоловік 15 на трансфер. То було. Я навіть слідкував з ним, сміявся. Оце якраз цей період, коли в мене залишалось десь рік до кінця контракту, я тоді став трішки в позу і не хотів підписувати. І ми тренувалися на прогресі, команда була, здається, Сивідовим в Словенії на зборах. І от тоді от в мене вже з Петром Петровичем були такі... Ти рахуєш, що то чисто рішення президента клубу, чи все я ж таки... Я не знаю, Майк. Давай поговоримо так. Коли я покидав Карпати, як таким генеральним директором клубу і людина, яка керує клубом, завжди був Дячук Ставицький. Ще як, при мені. А тоді, здається, послухай, я зараз переведу, підведу. Дідишин той час відповідав на ЗІК, головний там творив історію. Я знаю. Так. І потім, скажімо так... Пішов. Розумієш, пішов на підвищення, прибрав всі, скажімо, лаври правління до своїх рук і почав рулити Карпатами. Це буквально було, якщо я 2009 рік вже починав Таврію, я думаю, що Дідишин прийшов до влади, напевно, 10-11 рік він вже був при владі. Мені так здається. Я пам'ятаю цей сезон. І я розумію, що ці всі рішення, коли ти вже відправляв дур, це вже повністю Дідишин керував. Так, я пам'ятаю цей сезон. Був, ну, ти ж розумієш, після Кононова. Карпати не могли знайти свою гру. Був якийсь ще один провальний, напевно, сезон, де Дишин зібрав команду, сказали, всі ці футболісти на трансфері. Ми його запитали, що нам робити. Робіть, що хочете. А як там твоя думка? Чи буде трансфері весь кістяк? Він хотів заробити грошей? Чи, я думаю, що... чи молодь взяли? Що? Яка причина? Я думаю, хотіли, поки ми десь були ще востребовані, знаєш, то він, можливо, думали, чекали, що хтось за нас заплатить якісь серйозні гроші. Чи, але, як показала... чи у всіх 15-тьох закінчувалися контракти? Але показала ситуація, ніхто нікого не відпускав. Розумієш? А поясни мені, якщо хочуть людину продати, для чого її відправляти? Макс, я думаю, вони хотіли просто встряхнути команду, щоб зрозуміти, знаєш, тому що вони не знали, що робити. Вроді після Кононова база є, гроші є, а гри немає. І я не можу. Ну, факт того, що ми тренувалися на прогресі, я періодично їздив до Петра Петровича. Ти погоджуєшся, що один тренер в Карпатах не впливав на ці процеси, про які ми зараз з тобою говоримо? Переведення в дубль, вертання з дубля. Ні один тренер в Карпатах не впливав. При мені не, хіба що тебе вже не було після того, як Петро Петрович вже не було в Україні. І дійсно професіонал, коли професіонали взяли клуб? Зайшов справжній професіонал Смалійчук, справжній професіонал. І зробив фруктовий салат. І зробив просто, йде зараз Карпати. Зайшли Друді, Наваро, Смалійчук. Ну, я до тренерів нічого не говорю, там Наваро, ну, про нього погано нічого не можу сказати. Але це був ручний тренер. Вигідний? Так, да, для Смалійчука. Давай, якщо ти задів Смалійчука. А я не хочу навіть фу. А ні, просто... ми задінемо. Ні, я тебе підведу. Ти можеш щось позитивне сказати під час просто... його діяльності? Просто хоч одне позитивне під час його діяльності в Карпатах. Просто фу. Просто фу. Просто фу. Ну от тобі скажу свою історію за Смалійчука. Значить, дивись, я просто, щоб підвести тебе, ми потім будемо говорити після того, як ти повертався другий раз в Карпати. Коротко поясню, а ми ще поговоримо. Ти в Тарас зі мною не перейшов, а я перейшов в Тарас. І на зупинці в березневих матчах, коли грали збірні, я прилетів до Львова. Я цю історію розказував. Прилетів до Львова і був на заправці ВОК, тут на Чорноволодому Макдональдсі, і Петро Петрович приїхав на своєму мерседесі. А я реально зайшов взяти каву. Ну, щось каву, щось взяв. Без машини я був. Пішов і проходив, зайшов взяти. Опускається окно, так до мене пальчик отак. Іди заправ сюди. Повний бак. Іди сюди, що робиш? Тось, і знаєш, ну нормально, є. Ти перше питання, чого не заходиш? Взагалі, ну типа, як кінти. Чого не заходиш? Вовсю? Ти де зараз? Я кажу там. Так. Ну і типа так. І такі, знаєш, як з претензіями до мене. А що ти? Ну туди-сюди. Оп, худік дзвонить. Я відійшов, попрощався. Давай вертай щось, худік. Макс. Кажу, я в багажнику. Худік дзвонить, Петро дзвонить, тебе питає. Ну, менше з тим. Нічим то не закінчилось. Петро Петровича свої пригоди потім відбулись, по яких він змушений був поїхати на лікування, скажімо так, за кордон. Да. І я в Таразі, контракт був рік, і нічим це не закінчилося. Але був такий момент, де дійсно я міг повернутися в Карпати,
непідходящий і до чого я б це підводив. Потім я приїжджаю через певний час вже до Львова і, чесно кажучи, хотів завершити в Карпатах. Mm-hmm. Діло було не в фінансах, а тут вже керував якраз, ти кажеш, цей персонаж. Mm-hmm. І мені нічого не вартувало, щоб набрати Петра Петровича в офіс. Там я взяв номер, я не пам'ятаю секретаршу. Переадресувала вона моє прохання до Петра Петровича. Прийшла до мене відповідь звідти. Всім керує Смельчук, такий-то, такий-то. До нього всі питання. Петро Петрович відповів, реально, не напряму через, що би ви хотіли. Запитали, хто такий, типу, я представився до Смельчука. Ну, я його набрав. Там написав, набрав. У нас інша політика, ми не беремо вікових гравців, тобто не враховується, що я тут львівський світ, ну взагалі. Майстер. Легенько відморозився, не йшла мова про ні про що. І вони дійсно, він був правий, я переконався, що Смельчук був правий. Вони дійсно зробили ставку на молодих, вони взяли папу Гує, який від мене старший на 18 років. Питань нема. Слухай, тема закрита. Я ж був тоді, я знаю, хто приїжджав, ну який це просто ну, відмазка. Та розумієш, я не питався якісь умови, просто. Треба, поможу, не поможу, візьміть, буду рати. Я не той випадок, що мене там контракти підписувати цей, ну людина не дала. Я був на студії, розказував, розумієш, я пам'ятаю, як він прийшов. Прийшов Друді як технічний директор, Наваро тренер, Смельчук як сірий кардинал. Пафосно, зустріч з вболівальниками, 15 новачків, автобус загнали на поле. Люди почали виходити з автобуса, якісь там ефір. Поясни мені, як він з'явився в Карпатах? Хто його взяв? Я як не Петро знаю, Петрович? Я знаю, що Друді кричав на зустрічі, вам потрібне третє місце, я вас не чую. Там всі люди, розумієш, люди розходяться зі стадіону, ще всі новачки з автобуса не вийшли. Блін. Ну там ти що, там було там пафоса, стільки було. Ну, але... Розкажи мені, ладно, давай трошки вернемося до цього. Розкажи мені, але горло пересохло. А ну, давай, щось. А це допомагає, так? Да? Давай будемо зараз, наступні будемо стоя. Або лежа. За Олега. Що більше ти не повертався у львівський футбол? А я взагалі футбол. І взагалі у Львів. Але, ну, так, да, бажано. Скажи мені, будь ласка. Ні, правда, якщо вже на то пішло, там, як агент, ну, я чув, що він робить дуже серйозні речі. Я тільки речі. Хотів це питання тобі ні, задати. Тому, напевно, ми не будемо на нього наговорювати. Да, ну, там, що ну як той... керівник клубу, ну... Ну, футбол краще, так. Да. Ну, Карпати він вбив. Повністю. Повністю. Стер з лиця землі. Можна, звичайно, в його захист сказати, що не було Петра Петровича, але ну... Так він ж це зробив, що Петра Петровича не було. Він, напевно, сказав, Петро Петрович, відійди, будеш відпочивати. Ладно, давай про нього вже. Да. Скажи мені, будь ласка, повертаємося, як ти покидав Карпати? Для мене це незрозуміла річ. Пересидів. Напевно, пересидів і вже втратився, напевно, зв'язок і між Петром Петровичем і мною. Якось тобто, не було такого, та знаєш. Та перспективна молодь підходила. Да, я вирішив відпускали дати паузу. Без проблем, безкоштовно? Да, безкоштовно. Хоча, були недоплачення. Давай вернемося до того, як ми тренувалися на прорисі. Мені дзвонить Дана, секретарша, ти знаєш, швидко на зустріч у Петра Петровича. Я літо, я на прогресі, я в шортах. Вдів якісь в'єтнамки швидко, в душ і до нього полетів на зустріч. Ну, ми говорили про контракт, я зайшов першим ділом Петро Петрович, він просто сидить отак, як я зараз. Правильно, і ти руки помив? І дивиться на мене. Ну, я руку забрав, думаю, ладно, не вийшло. Ти мені свою руку не тяни, коли я захочу, я сам з тобою привітаюсь, я старший. Клас! Ну, я сів, я вже приготувався, як що, знаєш, що, напевно, нас розмова не заладиться, я вже думаю, ладно. І тільки ще попробую один раз до мене прийти на зустріч в шортах. Я думаю, ладно, це просто. Я говорю, та Петро Петрович, я там з тренування, мене не цікавить. Ну і почав мене, блін. Це я не хотів підписувати контракт. Давай мені порахував, скільки він на мене потратив грошей, починаючи з дубля. От там екіпірування, зарплати, харчування. Я на те потратив $1,000,000, давай мені лям і йди. Ну, я сижу в в'єтнамках і в шортах. Я говорю, та давай номер карти зараз на моно скину тобі. Ну, куди? Але я би вам скинув, але та комісія, то забагато. Якби це, я розумію. Ну, але в результаті він пару що раз мене... Що ще рахував? Що пару раз пару таблеток дали, вітамін С? Ні, ну в результаті, так як ти кажеш, він почав. І я підписав новий контракт з Карпатом. Підписав? І що? На хорошу мову. І? Ну і... І скільки цей контракт діяв? Я думаю, що я десь... Він виконував перед тобою. Це було при Севідові. Я думаю, рік я пополучав і хороші гроші, і команда була в Севідово досить непогана. Було, правда, багато орендованих. І коли почали заходити в клуб, здається,
Ну, іспанці, чесно, не прав. Ну, пішло все на спад. Знаєш, пам'ятаю одну гру про Севідова, де ти якісно грав. Зверну зараз, скажу, я перейшов у Верлу, Ужгород, і ви приїхали грати. Пам'ятаєш, раз Ван Кочеш забив вам гол? Я подав стандарти, да, ви запам'ятаєш, да, да, ми 2-2 зіграли, так? Я не пам'ятаю, ми нічого, напевно, зіграли. 2-2, ви 1-0 ми програвали, потім 2-1 вигравали, ви забили. Кочеш забив, я тут просто гру пам'ятаю, я просто звернув увагу, ти в тій грі грав якби опорно, ти постійно зміщувався на фланги, все відбувало така штука, між захисником і інцелем, ти робив більшість. Та. Це було зразу видно, я вже з віком сам розумію ці тактичні ходи, класно вийшло. Ні, тоді була хороша команда. Добре, скажи мені, будь ласка, знову ж таки вертаємося, період, як ти покидаєш Карпати? Перший раз. Я, Макс, бачив, що я десь регресую, розумієш, що мені потрібно, я тоді ще не був, мені тоді було 27, здається, чи 28 років, я тоді хотів перезагрузити трішки кар'єру, тому що бачу, що я стою на місці, і Ворскла, так, там Андрій Ткачук, мій кум, Василь Вікторович Сечко, тренер. Ну і вони почали там, давай до нас. Карпати тебе безкоштовно відпустили? Безкоштовно, абсолютно. Ти переходиш в Орслу і... Як вільний агент. Вільний агент, супер. Ну, чесно, в тому плані я тебе вітаю, це рідкість, так з Карпат піти, бо все ж таки Петро Петрович з тебе стільки ложився, але скажу відверто на камеру, ти дав Карпатам набагато більше, чим тебе вложились, однозначно. Ну, це повинні цінувати вболівальники і фанати футболу, які тебе пам'ятають. І, скажімо так, ти переходиш в Орслу, але там ти також довго не затримуєшся, півроку. Розкажи, травми? Ні, травми, були й травми, тоді в мене травма була дуже часто. Для мене дивно, що ти там не затримався, чесно скажу. Макс, 6 місяців не отримав ні одної зарплати. Ноль, фінал. Просто ноль. Тоді було дуже... А як переходив? Тоді все на бумазі було класно, розумієш? Все, а Андрюха казав, ну, ти спілкувався з ним, Андрюха тобі казав, переходь, радив, все нормально. Ну там були, можливо, якісь затримки, як у всіх командах. Ми просто за півроку ні разу не заплатили. Який це рік? Та, чесно, не пам'ятаю. 2016, напевно, десь. Десь так, можна глянути фото. Ти правий, бо ще, я, скажімо так, 14-й я в Говерлі був, 14-й і половину 15-го року, я рахую. А ти ще в той час був в Карпатах. В Карпатах, гостро. Тому я і кажу, що це виходить, бо я 15-й Караганда, і ти десь в той час переходиш. Я поїхав, я можу тобі сказати, коли я поїхав, коли Карпати прийняв Дулуб. Після Ворскли цих півроку я був з тобою незабутніх 5 днів в Таразі. Стоп, ми до того вертаємося. Ти покидаєш Ворсклу як? По взаємною згоду сторін? Звичайно. Я мав розмову з Сачком. Він мене, можна так сказати, переконував, що дай ще паузу, посади, все наладиться. Ну, я був під впливом багато гравців тоді. Ну, я можу сказати, що ти чоловік везучий. Це в якійсь мірі тому, що тобі дійсно надходить хороша пропозиція поїхати покоряти Казахстан. Розкажи, будь ласка, я їду з тобою, ми їдемо в Тарас. Розкажи, будь ласка, як тобі надходить ця пропозиція? Не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що тоді було дуже багато. Значить, давай вип'ємо, щоб ти задав. Давай. Після Ворскли я сидів у Львові, пам'ятаю. Це було міжсезоння і було дуже багато дзвінків від різних агентів. Я відмовлявся і досадів так, що вже всі команди на зборах, розумієш, і пропозиції просто пропали. І от появилась конкретна... Ну тобі Льондовський, правильно? Бо... Я не пам'ятаю, напевно. Може той, можливо... Слухай, там... Я не знаю, чи я на це якось... Там Льондовський, я тоді з Костя Нестеренко, в мене був агент. Так, ну неважно. Ти приймаєш пропозицію їхати ну, в Тарас. Я розумію, що я просто сижу у Львові, мені агенти просто сказали... Ну ти так, ну межуєшся після... Ні, Макс, там я що, в свій захист скажу, що там трішки, напевно, агенти один одного не зрозуміли. Можливо, вони тренеру сказали, що людина їде на контракт, а мені сказали, ти сидиш у Львові, їдь хоча б там тиждень, потренуйся, підтримуйся, якщо тобі сподобається, підпишеш. Я приїжджаю. Зустрічаєш? Зустрічаю дійсно тебе спочатку. Ще одного фахівця, який вигравав Кубок Росії, щоб ти знав. В якості кого? Тарика Грозного, головний тренер. Та ну нафіг. Серйозно. Це питай, прикинь. Він вигравав Кубок Росії. Я не вірю. Це якби старічок. Серйозно? Так. Щоб ти розумів, ти мені стільки там наламав. Я знаю. Я тобі розказую, як то було. Ти пам'ятаєш, туди приїжджали і француз якийсь в опорну зону приїжджав. Да. І він нас з тобою тоді підкликав і був задоволений. Слухай, ми якось гру відіграли. Слухай, давай почнемо з того, що було на грі.
Ну. Розкажи, що Болдарі. Розкажи, що Болдарі, чи він просто, до вас дивував? Я коли приїхав, я думав, ну, це, не знаю. Як тобі рівень цих казахських майстрів? При всій повазі, можливо, він хороший спеціаліст, але я не міг повірити, що він тренер головний, розумієш, що хтось зі мною говорить. Почалась контрольна гра, я думаю, ладно, зіграю, потренуюсь, і, ну, ти знаєш, як він кричав. А по сторонах виглядають шейки команди, тут є на місці. Так, я в центрі поля граю, я, ну, він такий чуть-чуть кричав, я відчуваю, нормально, що звук десь, ну, набагато ближче, ніж ти прямо в центрі поля граєш. В центрі поля, я повертаю голову, він біля мене стоїть в центрі поля. Під час гри. І швиряє чудаков. Це під час гри. Це дійсно таке було, це сильно. Ну, дійсно, тренер, як то кажуть, загрався, він був в команді. Як тобі? Живе, живе. Живе грою. Ну, він такий був тренер, реально, він дуже багато курив, ну, прокурений. Да, так і да, ой. Коротше, ми зіграли з тобою цю гру. Ти не побачив, знову ж таки, він був такий білуватий, блондин, тренер-блондин, сідуватий. Ну, так, симпатичний. Стильний, як то каже. На наступний день у нас було, здається, тренування. Так. Він нас з тобою покликав. Так. І кажуть, сказав, що готовий. Дуже задоволений грою нашою. Да. Просто задоволений. Даю вам умови, але нікому не говоріть, бо вони найвищі. Вони просто топові умови. Та окей, ти просто збираєш чемодан і чухаєш. Ні, я розумію, який контракт. Мені сказали, я приїжджаю підтримувати форму. Дзвоню, ти сумніваєшся. Дзвоню агентам, говорю, так і так, мені контракт приготували. Вже, ну, так, а що тебе не влаштовує? Говорю, так ми про це не домовлялись. Дід зі своєї сторони душить, розумієш? Дід вже... І я вирішую набирати. Ну ти зрозумій, дід відправив француза. Опорний там, ну, приїзд француз. Ну, я думаю, що просто йому агенти сказали, що я приїжджаю на контракт, хоча так не було. Я вирішую передзвонити Петру Петровичу Демінському і сказати, що я, в принципі, хотів би вернутися в Карпати. Він каже, виїжджай, поговоримо. Тоді тренером був Дулуб. Я збираю речі і... Потягнуло тебе додому, ти зрозумів, що за ситуація. Ти бачив, ну, що я побачив саму обстановку в команді, розумієш. Ти зрозумів, розумієш, що то... Ну, ти був... Часто ти був до того просто не готов. Да. Ну, ти погоджуєшся, що я було там таке собі. Ну, в мене навпаки. Я, знаєш, я туди хотів і реально хотів попасти. І в кінці кінців я отримав те, що хотів, насправді. От Тарас... Період моєї скільки кар'єри. Скільки був? Рік? Рік. Бо вони вилетіли з прем'єр-ліги, але скажу тобі чесно, вилетіли через те, що за 4 тури до кінця, якщо я не помиляюсь, 9 очків просто зняли з команди. Просто за 3-4 до кінця. 9 очків зняли за якісь попередні, розумієш? Там ще була така команда, пам'ятаєш, Алтай, здається. І ти її знаєш, футболіста Руслан Платон. Ну, Карпата, знаю, бо він мені дзвонив за Алтай. Я вже був готовий їхати в той Алтай, там були хороші умови. Але і це не в цей період. В цей період. Цей саме в результаті період? В Алтая забирають якусь там акредитацію, їх викидують, замість них заходить Тарас. Можливо, так і є. Дійсно, Тарас зайшов в останній момент, це правда. Вони визнали, просто що ти зрозумів, розказую тобі історію. Ти їдеш додому, термінове зібрання, розбір гри, а хвалив нас ранком за гру. Просто я чув, що саме гірше. Все робив не так. Ти, навіть своєму даєш не так. Не там. Це просто, я тобі дачу підісрав. Просто чудак, бо я не знаю, що робити. Мене там, я дзвоню до Льоки, що він що гонить, чи що, ну взагалі не то. Наступну гру ставить, граємо. Луч енергія, чи що з росіянами. Приїжджає директор клубу. А ми граємо, він там чуть ли може вже ставить, щоб підсплав. Я просто зразу голік, опа, подай іди сюди. І він так сидить і думає, йом, твою мать. Ну, вже немає права мене відправити. Там проємно свозять, забуває. О, добре, підписуй, ладно. До мене ставлення було таке собі. Зі сторони його на початках було таке, бо знаєш, який був мінус в Казахстані? От ми, українці, хахли. В них ми хахли, таких як він, тих промоскальських, так собі, другорядні. Підараси. В них, типа, чорненькі, там, негритосики, там, берзельчик, ніріс, і... Росіяни то бали. Топ, то да? Топ. Приїжджає якесь прізвище, то є топ. Я дивлюся, ну просто піздец. По концовці він взяв 3 росіянина, які навіть не були на зборах. Один приїхав після тебе, ще там, ну, взяв, вони баги, а ти так. В кінці сезону був один момент, я приїжджаю з Львова і привожу йому від себе пузир горілки. Він піздец. Засос. Він охерел. Вони сало не їдять, бо вони, типу, мусульмани. Він збирає команду і каже, що ж ви, блядь, всі, я вас то це. Тут хахол, мені привозик, а я то поважаю. Він чесно, я від нього таку повагу відчув, що ти собі просто не приємно. Йому так було приємно, він просто не знав, що мені сказати. Ну, я реально, знаєш, привіз на подарок у Львівську, там йому.
чудак заповажав, взагалі до нього не було. У мене з ним, ну, знаєш, можна, знаєш, саме головне не коли тебе люблять, саме головне, коли тебе поважають. Це саме головне. Знаєш, і, чесно кажучи, вилетіли так неприємно. Колектив був дуже класний, колектив був. Блін, ну просто зняли очки, розумієш? Ми і так боролись там. Ну, там з 12 команд, 8, 10, 12, 7, неважно. А тут знімають очки і розумієш, і все, команда посипалася. Це в Казахстані, ти розумієш, там багнюка така, що... Ну ти знаєш, що зі мною, наприклад, в команді був пацан до мене, як ти штрафні б'єш, як ти вчився? Зайнодінов. Чудак зараз грає де? Ага. За збірну Казахстану, в ЦСКА Московському був зараз в Бешикташі. Пацан біля мене грав, зі мною тренувався, такий, ну просто роботя, молоденький. Я навіть грав ту контрольну цю групу. Він грав теж з нами, ти його просто не пам'ятаєш, він був з того, він був молодим, він був взагалі. Щоб я ти зрозумів, людина що... казав Башикдачу. Єдине, що я пам'ятаю, це що я, мені дали форму Алієва. Пам'ятаєш? До цього розмови. Ну ви по габаритам. Робимо невеличку паузу в нашому подкасті для того, щоб повідомити вам класну новину. Forbes Ukraine разом з брендом PinUp запустили грантову програму, яка називається «Незламний бізнес». Вона розрахована на макро та малих підприємців, які працюють на 9 прифронтових областях. Ви маєте можливість податися на грант та виграти 200, 300 або 500 тисяч гривень. Посилання є в першому закріпленому коментарі. Подавайте, будь ласка, заявки і розвивайте економіку на дуже важливих для нас областях. Окей, ти тікаєш в Карпати, повертаєш мене на перезволяще, і розкажи на це феєричне повернення, твої очікування. Ну, я приїхав, був Дулуб, в принципі, команда була непогана. Можливо. Петро Петрович перший, як зустрів тебе. Слухай, я поїхав до нього на зустріч. Він мені хоче вгадаю, не в шортах. Звичайно, в джинсах, поняв, в галстуку, в піджаку. Рукою не тягнув. Вже не давав. Кулачок. Ні, ну я пам'ятаю, що він мене почав возити з лікарем по всіх медоглядах, які тільки можна. Мене засунули в цю бочку з МРТ. Питання, на Кульпарківську везли? Ні, там не проходив. Я пам'ятаю, ми поїхали з лікарем на МРТ, і я в цій трубі лежав годин 6. Мене один дивилось... чи з Петром? Ні. Я мене провірили все, коліна, спину, руки, шию, голову. Ну, там я розумію, що він вже, знаєш, десь... на мені відривається за те, що я пішов, і він вже володіє ситуацією, він помагає. І ще й ти попросився. І я ще й попросився, все, мені там контракт. Хоча, насправді, я на контракт... дістаючи його, я думаю, він був задоволений, да, що попросився, я теж він кайфанув. Хоча я просто знаю ситуацію, він там, любить, коли то, що ти розказуєш по контракті Вилка, там які умови, любі, там я підписав все, що він ти про... отак, як я просто хотів... повернувся та, додому. Та, от... все. Але, як би там не було, перед першою грою він до мене передзвонив, ми грали з Олександрією, я приїхав, ну, під час зборів не готовий. Він до мене передзвонив. Його помили, ти готовий ти грати? За 4 дні ти готовий? Ти готовий грати? Кажу, повністю готовий. Молодець. І я вийшов в складі, тоді Худік забивши зі штрафного. Ми перший раз обіграли Олександрію, тоді при Шарині Олександрія була така незручна. Ну і період був класний, але потім сталося те, що сталося. Прийшли. Розкажи. Прийшли? Ми вже про це говорили. Після Дулуба я не пам'ятаю, що хто був. Петро, ти, коротше, твій період в Карпатах, ця ситуація з Петром Петровичем, він відходить від футболу. Приходять справжні фахівці, європейці. Да, да. Виводять клуб на європейський на новий рівень. Да, і все. На новий рівень, як то кажуть, пожежний. Як ти, поки кінцівка, як ти йдеш з Карпат? Неважно, куди ти йдеш, як ти прощаєшся з Карпатами, з боргами Карпати, мене... тебе відпускають. Ні, мене чи ти в односторонньому порядку розриваєш? Як? Ну, Смалійчук робив все, щоб мене не було в Карпатах. А ким він хотів грати? Та я не знаю, Макс. Він міг підійти до жінок на стадіоні, там, розумієш, розказувати, який, Алло, Голодюк, вас, який, який Голодюк поганий. Він там був посланий на три букви, розумієш, відразу за столом. І він же, ну, це тільки була така ситуація з тобою? Я говорю за себе, тому що я знаю. Я чув, що Федя в інтерв'ю Федецький говорив то багато саме. Багато чув. І відверто говорить правду, це видно, що людина об'єктивна. Я думаю, Макс, він просто забирав всіх... людей, які були довго в команді, які мали, мали якісь впливи, і могли сказати слово, і за ким рахувався львівський бомонд футбольний, я маю на увазі, да. Які впливали. Окей, ти
покидаєш львівські Карпати, не маючи ще ніякої пропозиції на руках. Ну, стаєш вільним агентом і починаєш пошук команди, правильно? Чи ти покидаєш заради Угорщини, куди ти переходиш? Ні, я тоді сидів також вдома десь місяць, напевно. Місяць сидів, так? А це було літо? Це була зима. Зима? Так. Зима, ага, ти ще й в такий період. Да, бо да, ти переходиш в Угорщину, а там середина чемпіонату. Да. Тоді я перейшов в команду Холодаш. Вона була, можна сказати, без шансів аутсайдером. Там було 16, чи 15, чи 14 очків відривання від місця, яке дає тобі дозвіл грати в прем'єр-лізі. Ти йдеш з яким розрахунком? Фінансові умови, раз. Я сидів у Львові. Та які фінанси? Там фінанси не були на першому місці. Хто тобі допоміг з переходом в Холодаш? Юрій Габолд. Юрій Вікторович, той, що спортивний директор. Так, точно. Він тоді був безпосередньо в цій команді, знаєш з ким? З таким грузином Даушвілі. Ага, він був, ну, в принципі, я зрозумів, Юрій був граючий футболіст-агент Рішала. Ні, ну, він був, я так зрозумів, він був в хороших відносинах з тренером. Тренер, до речі, був топ, просто топ. Людина грала, зараз не можу згадати прізвище, Феррі, ну неважливо, грала в Англії багато років. І Юра мені передзвонив, каже, ми десь з ним пересіклись в цей безпосередньо зимовий період, дирочку катали. Знаєш, ну, Юра молодець. Коротше, і Юра побачив, видно, що я в непоганій формі по цій грі, коли ми там грали. Окей, ти переходиш в команду, яка є на... Без задач. Без задач. Добре, зрозуміло, є контракт. Які амбіції? Ти хотів себе там проявити, щоб залишитись в тому чемпіонаті? Хотів Європу? Слухай, ну ми зібрали таку банду, то що ти розказуєш про Тарас. Так. Там був такий колектив, ну з 12 чи з 14 очок відривання ми відстали від місця на 3. Молодці. Нам просто, ми виграємо, я пам'ятаю цю гру з командою така Пакш. Ми виграємо, виграємо 1-0. І нам на 94-й хвилині людина з прямим ударом з кутового забиває гол. Знаєш, кому забиває? Такий був Габор Кіралі в штанах у Угорець. Він ж був в команді 42 роки. Ти, чесно кажучи, я п'ю пиво з тобою, ти мене чуть аж здьорнув. Ти кажеш Габор, я думав Вайда. Ні, Вайда той удар би витягнув з кутового, розумієш? Зрозумів, я знаю цього воротаря, який в штанах за збірну Угорщину. Так, так, кучу. Тобто ви з нічого ще й мали шанс зберегтися? До кінця, просто до кінця. Молодці. Боролись, і ну, чуть-чуть не вистачило, але ми розіхали. Ти задоволений цим періодом в плані в спортивному? Один з найкращих періодів. Ігрових. І атмосфера, стадіони в Угорщині, тоді футбол. Де тебе використовували на полі? В центрі, в своїй звичній? Буба, Даушвілі опорного, я з португальцем там одним грав в восьмерці. Супер, ще й та схема, яка тобі підходить. Та. Карпатівці, Габовда, Даушвілі, ти... Ну тоді чемпіонат був, Макс, тоді був Ребров тренером Ференцвариші, там Зубков, Харатін, Петряк, тоді був дуже... Я трошки слідкував, тоді пам'ятаю. Добре, ти проводиш півроку в команді, вона вилітає. Команда вилітає, і я отримую пропозиції з Угорщини. З Угорщини, мене знову там, ж таки. Мене там ти помітили. Перейшов, о, добре, вернемося, ти переходиш в Холодаш, на твій трансфер впливає Габовда. Да. Він тобі вирішує фінансові умови. Якби не Юра, ні. Ну, Юра мені просто запропонував приїхати. Якби не Юра, мене там однозначно не було. Це зрозуміло. Він мене звів просто після того, як я сказав, давай попробуємо. До мене вже зателефонував його друг-агент, який безпосередньо там... Агенти беруть відсотки від зарплати, умовно кажучи. Ти зарплати віддавав кошти? Я йому не давав ні копійки. Я думаю, що агент взяв там така схема, якщо в мене місячна зарплата, агенту виплачують місячну мою зарплату як бонус. А, ну непогано агенти працюють. Юрій, конкретно, ти нічого не віддавав? З контракту? Ні. А що, я маю йому щось віддавати? За те, що він тобі поклеїв. Дальше. Переходиш з Холодаша, яка твоя наступна команда? ЗТЄ. Така була команда, яка вийшла в Холодаш вилетів. ЗТЄ це... З першої ліги? Місто таке, Зала Агерсек. По фінансових умовах контракт ті самі, кращий? Абсолютно ті самі. Ні. Аналогічні, так? Да, вони просто запитали, які були в мене умови. Я сказав такі, вони сказали, підходять. Я по грошам, Макс, ти знаєш, я ніколи не це. Я кажу, окей. Ну, я зрозумів. Тобто, навіть не було такого, що ти кажеш, а вам яка різниця, які в мене були умови? Ні, не торгувалися. Знову ж таки, там безпосередньо участь брав цей агент. І він знав мої умови. Він мені передзвонив, вони роблять тобі такі самі умови, як там. Кажу, все, я їду. Питання. В тебе не заклалося такої думки, щоб знову набрати Петра Петровича? Ні, третій раз. Я вже тоді все, я вже зрозумів. Третій раз це було забагато. Я зрозумів. Окей. Ти вертаєшся додому. Знов в пошуках.
Та я правильно? Не сказав, ну, що Вошика, був кошиком. Ну, да, просто вже... ти йдеш дійсно в команду, де легендарні. До якого тренера ти попадаєш, Манай? До легендарного експерта УПЛ тебе? Ну, і легендарного тренера, навіть... легендарного спортивного директора. Легендарного футболіста. І мене кликали в Манай, і ти знаєш, я чуть одною ногою не зайшов туди, але по деяким причинам, скажімо так, сімейним, я цього не зміг зробити, хоча душою я був затравлений, я хотів ще пограти в футбол, але не зміг поїхати. Ну, то таке. Ну, ти розумієш, Макс, ти знаєш, скільки там дають, які там роблять умови, там чисто символічно. Ну, там були зарплати 30, 25, 10 тисяч. 35-40 тисяч, да, ну, да, мені так звучало, до 50-ти то почали зуби тих стискати. Ну, було, то ще перша ліга, ми про першу лігу говоримо. Так, про першу. Да, так, ну, там і в вишці не змінилися. Я розумію. Я ж там був і в першій, коли ми поїхав вийшли, ти до наших друзяк, і що, як тобі той період? Клас. Класно. Абсолютно, почував? Якщо не брати там фінансові умови. Як тобі Вася Кобін як спеціаліст? Дуже серйозний. Серйозний? Ні, серйозно. В нього дуже цікавий тренувальний процес, багато взяв від Луческу. І, в принципі, ми з першого місця вийшли в вишку. Ну, блін, з Минай, де Минай, а де там зарплати і люди, які я не знаю. Десь на теоріях в тренувальному процесі було таке, що він щось адекватне говорить? Постійно. Молодець. Провокатор, блядь. Я зрозумів. Ні, ну ми тоді, прекрасно було півроку, ми вийшли в вищу лігу, і вже коли вийшли в вишку, там таке, знаєш, почалось. Я вже, ну... Опять. І Василь Васильович... Я почитав, 16 ігор в тебе в Минаї, та, зіграно? Да, і Василь Васильович потім пішов після мене. Ну, там же так, там почалися якісь перетрубації. А чого ти не затримався в Минаї? Травми? Та, були, напевно, травми. Я, чесно, себе привів в порядок тільки, коли пішов в Металіст 1925. Тоді мене... Ти з Минаю перейшов вже Металіст 1925 в прем'єр-лігу? Я був, знову ж таки, Максим Жичиков, який зараз грає в Металіст 1925. Він... Ми вийшли з Минаєм в вищу лігу, так. Він не домовився по умовам і пішов в Металіст 1925 в першу лігу. Я лишився з Минаєм в вишці, побув там ще півроку, і Макс мені передзвонив, каже, давай до нас, поможи нам вийти в прем'єр-лігу. Прем'єр-лігу, я зрозумів. Молодець. Скільки ти був як діючий гравець в Металісті? Півроку ми вийшли і рік. Рік, так? Да, тобто півроку в першій лізі і півроку в прем'єр-лізі. Да. Далі. Да. Період від гравця до тренера. Що ти, чим ти займався? Ти був металіст, рахувався? Дивись, я підписав контракт як гравець, побув півроку і підписав контракт на рік. Я півроку пограв в вищій лізі, контракт закінчується. Мене викликало керівництво. Я був тобі дамо посаду, так? Ти мені колись розповідав. Я був впевнений, що я буду продовжувати контракт, тому що всі були зацікавлені. Мене закінчилося, вони підходили, давай підпишемо новий. Я говорю, то давайте будемо говорити. Я заходжу в кабінет, сидить там, ну, генеральний директор, ну, скажімо так, керівництво і Валерій Сергійович. Знаєш, що для мене металіст оцей 1925-й? В хороший час, коли був металіст Ярославську, да? Угу. То так, як у Львові, умовно кажучи, Карпати чи Луг, знаю, а вони це знаю, як Макс, ФК Львів, знаєш, знаю, таке? Да, і так для мене і було. Це таке, для мене команда, як називають, команда одного дня. Тобто я не знаю, чи вона буде за. Я не серйозно не сприймав ніколи цю команду, але як показує час і практика, вот. Зараз це серйозна бойова одиниця. З такого, як вони знайшли фінансування на сьогоднішній день, можна позаздрити багатьом. Коли я їхав туди, я був впевнений, що це якась така ж фікція, там чисто не на клуб на півроку, він через півроку загнеться. Але коли я познайомився з тими людьми, які його зробили, з керівництвом, з пацанами, які там є, ну, Макс, ну... Серйозно. І вони все пішли з нуля, вони там не відмовились від якихось там боргів, як буває, знаєш, перейменували повністю новий проєкт. Єдине, що лишилась база від старого металіста, вони її взяли в оренду, і автобус був, поки його не арештували. До речі, хто сидів в автобусі, теж арештовані. Я зрозумів. Ну, коротше, Олег... Коротше, я зайшов підписувати контракт, і мені сказали, що ти не наігрався? Я кажу, та в принципі ні. Ну, так і так, в нас ставка на молодих, стандартна ситуація. Ми тобі пропонуємо посаду в академії. Закінчуй. Хто був головним тренером команди? Кривенцов. Кривенцов, так. Я думав день-два, чесно, коли йшов з цієї зустрічі, був впевнений, що я хочу ще грати. Mm-hmm. Був впевнений. Прийшов додому, подумав і вирішив
погодитися, абсолютно ні про що не жалію. Я цей час витратив на навчання по ліцензії і досвід отримав. Знаєш, міг би пограти до 38, умовно кажучи, потім сидіти, блядь, 4 роки. Як стається так, що йде зміна тренера і запрошують, ну, скажімо так, Едмара, і ти йому складаєш компанію? Я не знаю, як це було. Це потрібно питати безпосередньо в керівництво, яка була ситуація. Я знаю, що... Ну, як тобі от іде пропозиція очолити? Ну, мені запропонували пропозицію в академії. Починається війна, академія вся, діти, хто в Німеччину, ну, академії просто вже немає. Угу. Клуб, по моїй інформації, мав взагалі взяти рік паузи, так як взяла Десна і Маріуполь, щоб місце зберегти. Старі спонсори сказали, ні, ми потягнемо, команда збирається в Щасливому під Києвом, грає на Олімпійському домашні ігри. Мені дзвонять, кажуть, приїжджай. Я кажу, а що я буду робити? Ну, Кривенцов, тренер, академії немає, яка в мене буде посада? Будеш по чуть притиратися, типа, я був як начальником команди. Я їздив на... Я точно ржеш, я серйозно. Типа директор бази. Типа директор бази. Я їздив на наради перед іграми. Знаєш, ці наради, де збираються арбітри, там всі, от я там щось підписував. Макс, серйозно. Це для мене неочікуваний поворот. Ну, начальник, так начальник. Я тренувався там, Кривенцов мене просив взяти участь в тренувальному процесі. Я в буцах, ну, я, чесно, ні за що не відповідав, я до кінця не розумів. Ну, видно, керівники щось мені бачили і не просто так вони мене тримали. Ну, Едмара ще не було. Едмар приїхав, просто привіз два бразильця в Ю-19. В країні війна, батьки не відпускали дітей в Україну. Вони сказали, ми відпустимо людей тільки з тобою. Він приїхав, щоб познайомити, він говорить, ну, вони не говорять ні англійською, ні українською, ні російською, ні російською, ні мій. Просто ні мій, ще й не чують. Я зрозумів. Я Едмара взагалі не знав, ну, знав тільки по футбольному полі. Ми з ним один раз пересіклись в готелі, згадали, як ви там один з одним грали, все. І це був листопад місяць, от я в серпні приїхав, серпень, вересень, жовтень, 3 місяці просто нічого не робив, їздив на наради. Знаєш, і листопад, приїжджають керівники, викликають нас з Едмаром вниз, там, в лобі посидіти. Ми спускаємося, це 10-та вечора вже. Я думаю, ну, блін, ну, що сталося? Завтра тренуєте команду. Ну, ясно, зрозуміло. А що? Ну, а далі це вони мають знати. Я Едмара не знаю, він мене не знає. Ми цей процес, ми знайомимося спочатку один з одним, потім, ну, такий досвід взагалі не... Ну, коротко і ясно, ти йому допомагаєш, ви разом, ви двоє керуєте, він іде, ти лишає на тебе команду. Я так розумію, що він пішов якісь пропозиції, мав, що мені він зараз в Тоболі, да. В Тоболі на досить серйозній посаді, я думаю, що його все влаштовує. Ясно, а ти на сьогоднішній день на контракті? Я фрілансер. Ти фрілансер? Кожен, п'ю півазик. Металістці, ти є тренер, Андрій Ткачук, твій підопічний, який старший тебе. Ну, яка комунікація? Почнемо з того, що я з тими футболістами, які зараз металісти, ще безпосередньо грав на футбольному полі. Ну, я ж тоді говорю. І мені також було, от коли я проводив перше-друге тренування, якось було так ніяково. Ну, ти ними керуєш, вони повинні виконувати твої настанови, твої вимоги. Так, потрібно віддати пацанам належне. Взагалі, просто субординацію вони витримували, просто топ. Можливо, я себе правильно вів. Ну, то я з першого дня відчув від них повагу. Це і вони супер. Виконували все, абсолютно все. От ні до одного футболіста нема проте. Були, звичайно, посидіти були. Могли разом? Був. Чоловік 5? Ніколи. Ніколи? Ніколи. От, то питаюся. Ніколи. Разом посидіти? Абсолютно десь? Ніколи. Я міг випити з капітаном команди кави, посидіти. Я знав, що десь пацани, можливо, там в них якихось 2 вихідних, вони збираються десь посидіти в банці, там туди-сюди. Не було такого, Я ніколи не приїжджав на зустріч, тому що це, я думаю, неправильно. І що такого, сидів і терпів сам? Ну так. Думаю, от уроди, блядь. От я ж на тебе говорю. І так сижу, блядь, хоч би покликав мене. Ні, зрозуміло. Ну, чесно, мені, знаєш, найбільший показник моєї роботи з Едмаром Металісті, що я впевнений, що запитає... І з Едмаром, і без. І з Едмаром, і без. Що запитає цих там 30 футболістів, які були під нашим керівництвом, і весь персонал, ніхто не скаже про нас поганого слова. Можливо, в тренерській... Це показник. Да, можливо, для тренерства ми були чуть сервати, не досвідчені. І робили, ну, але Макс, це природньо. Робили... Да, але ми робили помилки в прем'єр-лізі, розумієш?
Якби ми робили помилки в дитячому футболі в U19, ми б вели себе тут нас зразу в прем'єр-лігу, і ми вже безпосередньо, от, де потрібен результат, ми робили ці помилки. Ну, при тому, які... що ви команду зберегли, ви зберегли. Знаєш, я за то тобі говорю. Ладно, не буду говорити. Не говори. Ну, просто, знаєш, то, що без зараз, розкладів. Те, що зараз і те, що було тоді, це два різних полюси. Я розумію, все трималось на хороших відносинах з футболістом. І на... Бюджети, фінансування, команда така була. Чесно кажучи, як на мене, на волоску, і як я оцінюю вашу роботу, як великий, скажімо так, позитивний результат ви дали при тих можливостях і при тих ресурсах. Вижили максимум. Але, повертаючись назад, зараз розумію, що багато моментів, напевно, ну це досвід, міг робити по-іншому. Є зараз відчуття, що... Готовий до роботи? Абсолютно. Я тільки нащупав. Мене бартанули зразу. Ну, тобто, якщо б в тебе зараз, умовно кажучи, прийшла пропозиція зі Звягеля, там, ти би готовий був прийняти цю команду? Там зайнято. Ні. Там, ну, зайнято, там працює добре. Кваліфікований дійсно спеціаліст, я рахую, що... Окей, я на прикладі Звягеля сказав, така ситуація, якусь би другу лігову команду, я не говорю прем'єр-лігу, першу, навіть другу лігову, з хорошим фінансуванням, задачами, з амбіційним керівництвом, з адекватними, хорошими людьми. Ще раз повторюсь, амбіції, щоб команда була як... Не то, що команда, а як сам клуб готовий прогресувати, проєкт, скажімо так, проєкт. 100%. Готовий очолити? 100%. Тому що, ну, ми розуміли за одного. Ну, я говорю зараз в якості начальника команди. Ну, для початку. Потім щось підсадіти. Підсадів до третього, там підключився тренувальний процес. Ні, ну, бачиш, тоді ми з Едмаром, ми розуміли, багато хто говорив, в нас було просто 50 на 50. Він не був головним тренером, я не був головним тренером. Ми могли зійти з думці, якщо хтось не згоден. Ну, слава Богу, що наші інтереси співпадали, але нам всі говорили, що так не має бути. І ми то розуміли, що рано чи пізно хтось з нас буде головним тренером. Олег, а ну ще розкажи одну історію за якусь смішну свого життя, от за президентів. Давай за Петра Петровича ще щось поговоримо, так як ми львів'яни. Розкажи на його, як він любив ганяти, перегони якісь. Як ти думаєш, що хтось на машині хоч життів обганяв чи ні? Ой, ну тут, чесно... Забагато вже ми про нього говоримо, ну, але така, знаєш... Ну, але він спільний знайомий, ну, і багато в житті дав... Ситуації, про які можна зараз розповісти, я думаю, що він не образиться, тому що це реально смішно, може... Ну, він... нас не достане, так? Я думаю, що він не образиться, якщо чесно. Ні, ну то, що він любив, те, що він любив їздити, ти знаєш, як він їздив. І... Швидко. Так, давай про то не будемо говорити, але його... Ту історію, яку я пам'ятаю, була така показова, коли його десь хотіла одна людина на Жигулі обігнати у Брюховичі. Ну, мені здається, що в цій людини вийшло. Ні, ну, знову ж таки, по слуху. Якби мене обігнали на Жигулі, мені б, скажімо так... Знову ж таки, по слухам. Він десь, ти знаєш, в нього завжди машини там, ну, не то, що вимиті, там просто вилизані. І він десь притормозив на поліцейському, ну, людини було видно мало часу. Він по правій стороні, по піску, підняв там стовп диму, і вся ця пилюка. Ну, а як ти думаєш, Петро Петрович, бокове шкло було відкрите? Ну, я не знаю, вся ця пилюка на машині, і кажуть, що десь там вже була в лісі розмова з людиною. Ти до чого ти то ведеш? Петро Петрович любив гуляти по лісі і розмовляти з людьми? Звичайно, ну, природа. Природа. Да. Поговорив з людиною, нормально розмішлися. Ти маєш на увазі, він йому дав уроки водійства і правил дорожнього руху? Так. Да. В лісі. Тобто, ми хочемо відмітити, що колишній президент Карпат не тільки цікавився барбаршопом, так, а ще й правилами дорожнього руху. І знав їх в досконалості. Навіть ділився своїм досвідом з людьми, звичайними людьми в лісі Брюховицького. Ні, ну, ладно. Давай, в легендарному лісі, де могли бути посаджені не тільки дерева. Давай не розганяти. Ну, я знаю, що ті людині там... Приємно було познайомитись з президентом Карпат? Вони до цих пір дружать. Давай. Ти маєш на увазі, вони дійсно обмінялися номерами? Дійсно, машинними.
Ні, він йому зняв номер, до речі, з машини, я чув. Зняв номер? Так, да, але попав. Ну, але він ж теж міг претензії висловити до тих, хто йому втюхав свою машину, якщо його обганяє зі сторони іншого. Вони могли обмінятися машинами? Ні, ну факт того, що все закінчилось, там людина цей, хто був на «Жигулях», попався такий, не знаєш, не побоявся, накатав, походу, в поліцію і через, ну... Якось вирішили. Сам факт, що обганяти його не можна було. А, ну так, якщо накатав поліцію і вирішили це одне, я думаю, ти зараз кажеш, накатав поліцію і через тиждень його вже ніхто не бачив. Я добре, що ну, така. Ні, там замялось, ну так. Завжди все. І це тільки одна з багатьох історій. Думаю, Петро Петрович, якщо побачить, не образиться, ну... Ну, то... може і образиться. Скоріше за все образиться. Ну, я теж історій багато розповідали, знаєш, але там, де ти не був присутній, ти не можеш... Ну, якби... через то ми й говоримо, та, це послухав. Ну, була історія, де він зайшов в гранд-готель, все ж таки. Він був власником гранд-готеля, десь там вночі забіг, і, скажімо так, і сидів в холі, і забігла дворняга, собака десь в готелі. Він сказав, пусти, ти не вбігла. Ну і собака захотіла в туалети і почала наробити. Він почав сміятися і заставив всіх своїх прибирати за собакою. Різні бували історії в людини. Ну, бач, я знаю. Класно. Я не знав цього. Я багато історій таких чув, але що буду розмовляти про те, що це є слухи. Да, слухи. А слухи, слухи, знаєш, плітки народжуються, це... Важко. Але за цю історію насправді я також чув, тому що як мінімум вже двоє чули, значить десь доля правди. Більше чи більше. Але, знову ж таки, процентів слухи. 99, я думаю, в цьому всьому. 98. 98. Що просто з тобою не погоджуватися. Так, окей, все ж таки любив Петро Петрович погуляти по лісі зі своїми охоронцями, напевно, розмовляла, людина молодець. Да. Питань нема. Щоб таке ще пригадати смішне, ну, не знаю, смішного було багато. Пам'ятаю, як він в Угорщині викликав нас 5 чоловік за цю легендарну гру «Карпати Металіст», і сидів Богдан Копитко в кімнаті, можна було просто з розуму зійти, коли сидить Петро Петрович, за... просто Богдана Копитка. За здачі цю, за металіст? Ну, дійсно, так, що дійсно, як Лаченковий. Я можу про це поговорити, до речі, ще та я можу поговорити. Давай. Давай піднімемо тему, що. Ти заплатив кошти? Штраф? Я, ну, розказав ти спочатку. Ні, мені не треба початку. Я по факту заплатив гроші. Я заплатив федерацію 10 тисяч доларів. Тільки я не розумію по цей день, за що я заплатив. Макс, ну я був молодим пацаном. Мене взяли тоді в заявку. Факт здачі був? Був, напевно був. Хто здавав, там, ну, всі все знають. Я просидів на заміні, через 3 роки знав за здачу, про якісь розслідування. І федерація просто сказала, хто був в заявці, всі по десятці платять. Церква. За що? Та ти підійди, хто ти там, ти Лащенков? Я скажу, що федерація просто гамнюки, можу так сказати, звісно, на камеру. Без хребетів. Тому що багато невинних людей закінчили футбол і заплатили гроші. Ніхто до кінця не розібрався. Добре. Просто ви знаєш, як це називається? Ми зробили вирок. Якщо ви щось маєте проти, ідіть куди? В Лозанну, заплатите гроші. Да. Прості хлопці, прості пацани. Ти розумієш, добре, що я тоді почав грати в футбол, і в мене були ці кошти. Я вже щось відложив. Я заплатив 10 тисяч доларів, бо я знаю багато футболістів, які не мали цих грошей і мусили або закінчити, або це. Ситуація, чесно, нездорова і вирішена вона несправедливо. Цей чорт, не побоюсь цього слова, Лащенков. Сидів там в нього в кабінеті і розказав, до речі, що... він якийсь там твій земляк. Та фу нахер. Він десь з тих країв, серйозно? Правда? З Рівного, десь там. Він там за збірну Молдовії грав. Що сам, ну, я знаю, що він молдаван. Ні, він не молдаван, він український, грав за збірну Молдовії. Ну, в сім'ї, бач, не без урода. Ну, Ковальчук був легендарний футболіст в Карпатах, він теж з Одеси. Той, що в Спартаку грав, Сергій. Він грав за збірну Молдови. І він ляпнув, походу, Петру Петровичу, що він розділив гроші чи на всіх. Він не ляпно. Повір мені, йому це було вигідно таке розказати. Все. Під камеру, я не я знаю, тобі, чи під дулом пістолета. Можу, да, я тут можу поклянутися, ні копійки. Я був молодим, дурним гравцем. Підійди до мене, дай якихось 100 доларів, знаєш, на той час. Просто на, та тобі типу, за гру. Я хоч знав би, за що я цих десятку заплатив. Просто ужас. Ну, я тобі скажу, такий на той час був колектив в Карпатах. Ну, так, ну. Я тобі скажу, такий був колектив. Так, там все рішали. Я це мене вже не хвилює. Мені це, ну, да, це вже позаду. Ну, знаєш, як кажуть, федерація, як на мене, поступили, цей комітет етики чесної гри, взагалі,
під, всіх кинули під один каток, всі заплатили, я в тому числі. На їхній совісті, ладно, це вже минуло мало. Я не жаліюсь, мені шкода тих пацанів, які, як то кажуть, могли закінчити з нулом і не грали. Для мене на той час також були невеликі гроші. Щоб заплатити, я заплатив і не відчув. Так. Я думаю, ти так само. Да, ну, звичайно, було неприємно, тому що ти платиш просто ні за що. Мене просто, знаєш, що, як скажуть, я тобі скажу на камеру, мене одне питання скурвало. В тій ситуації мене так скурвало одне питання, коли я сижу в Києві, мене збираються оці всі етика чесної гри, і мене кажуть, питають, ну там, ми себе всі захищаємо, слухай питання. Ти там був мене першо, мене почали глушити. Я в Таврії сижу, граю гру, Пучко мені каже, слухай, там приїхали, йди давай показання пиши. Я кажу, там все, пішов писати. І мене, я тобі розказую, що мене скурвало. Я стою в Києві на тому засіданні, поїхав, а вони кажуть, ну, бля, якщо ти такий, типу, чуть ли не там чесний і не цей, хулі ж ти з Карпат переходиш в якусь Таврію. Яка це, яка їх різниця? Ну, типу, отакого плану. А я не, щось не можу поняти, ви що, ідіоти, то в мене в Таврії в три рази контракт краще, ніж в Карпатах. В смислі, ну, куди? Я виграю Кубок України з Таврії, ви що, ідіоти? Де, що ви, Таврія, Карпати? То що, ну, знаєш, мене то, типу, хтось переходив в Шахтар Донець, то, типу, да, то зрозуміло, то. А з Карпат в Таврію, це, крок це типу, говно. Я просто мене то так заїло до сьогоднішнього дня це питання. Я ніде не був ні на засіданнях. До нас приїхав, пам'ятаю, тоді якийсь з Києва пасажир, блін, і зібрав нашу грядку молодих, хто там сидів, напевно. А ти знаєш, що взагалі через що то все пішов вогонь? Через Вову Федорєва. Через контракт Вову Федорєва. І все, пішло. І Петро Петрович махом всіх. А розказати тобі за Петра Петровича, як він стрендів і не дотримав своє слово на камеру. Ми граємо перший тур з Металургом Донецьким. З Кононовим перший тур в Донецьку, а в той час ФК Львів перебуває Шахту. Перший тур прем'єр-ліги. Кононов тільки прийшов, ФК Львів на Україні. Валєра Федорчук забиває гол. Забивається, ФК Львів здобуває 3 очки, а ми в Металургу Донецькому, в Донецьку переймемо 1-0, і він перед грою з Шахтою каже, я радий, що у Львові є одна команда, а ви, типа, говно. Я радий, що вони виграли. Ну, якщо ви Шахтою берете очки, то я вам того все хуйню прощаю. Типа забулися. А якщо не берете? Слухай, ну то нам хана. І ми граємо 1-1 Шахтою, Зеня забиває гол. Так я за цю ігру можу розказати дуже багато чого. Але ні, там Дячук, Ставицький. Я грав в цій грі, Зеньов виходить замість мене, Зеньов забиває гол в цій грі. Ми граємо нічу. Де забулася історія? Ніде. Що ти говориш, коли Зеня забив 1-1, Шахтарем було дуже серйозно премію. Да, нам підвезли премію. Підвезли. І давали, я не пам'ятаю. Кожен. Я тобі скажу, я не пам'ятаю, який Вова сьогодні. Бідловський грав в основному складі лівого захисника. Я тобі розкажу, я вийшов на заміну на півгодини. Ну, бачиш, значить ми з тобою в цій грі грали вже разом на футбольному полі. Коротше, там, можна суми називати, так? Да? Я не пам'ятаю, я навіть якби хотів назвати, я не пам'ятаю. Я, здається, десь по 8. Отримав склад. Я це пам'ятаю, тому що це от такі був перші великі гроші. Для нас це були ніхіра собі гроші, 8 тисяч, блін. Вова заходить до Дячука Ставицького по премію. Вовчик в составі всю ігру відпили. Його там возили так, він там, блядь, судар. Вова морок падає. Полторушечка. Це нормально. Це нормально. Що, реально стільки дав? Да. Слухай далі. Люди, які сидять на заміні, які не вийшли десь, вони тоді розказували, здається, по двушці получили. Я вийшов на півгодини. Заходжу, він мені дає $300 і просто випихає з кабінету. Синок, ти що заробиш? Ну, блін. Це чисто Дячук, це майстер. Майстер був. Він читав цю книжку «Майстер Маргарита». Так, так. А тебе вже не було, коли ми в Львів відправили в першу лігу? Я був остання моя гра за Вкальовим, як Міша почав 8 кругів бігти після забитого гола, і він мені не дав в цій грі гольову передачу. 4. Ні, це було дербі. Да. 4-2. А потім, як відправили, то я вже був в Таврії. Це я слідкував. У нас останній тур же співпав. Та. Ми тоді поїхали. І чесно кажучи, як можна було не віддати львівській команді не зберегти? Слухай, блядь, ми граємо з Арсеналом на виїзді. Ковалець тренер. Він поставив всіх. Ми офігели. Конано поставить в склад. Новак, Андрюха в воротах, так як ти кажеш, Антон Луцик, напевно, Юра Фурта, Сагайдак, всі грали. І грав дубль. Вся основа сиділа на заміні. Ми попадаємо Арсеналу 4-0 на Баннікова. Летим, тоді ще літали, звичайно, летим назад на літаку. Всі, будь ласка, блядь, вніс літака зібрання, а Петро Петрович там же ж взаді завжди літав.
Він підходить, ми думаємо, все, буде розйоб, блядь, просто рознесе. Я вам цю гру пробачаю, якщо ви наступну гру... Ідіот Львова... сам поставив склад такий? Да, якщо ви навка Львів, типу, виграєте, і навка Львів там у вас тройні преміальні. Ну, людина хотіла одну команду Львові. Ми виходимо на навка Львів, виграємо їх 2-1. Василь Васильович Побін забив і Кузнєцов, здається. І ну, після гри ми не могли виїхати зі стадіону. Просто нас люди проклинали, блін. В нас в автобус кидали все, там хліб, бутерброди, банани, і це бутилки. Логічно? Ти згідиш, що це справедливо? Показували геніталії, жопу, типу, що ми лохи, блядь, що ми не залишили команду. Ну, ти, хорошо, логіка в тому є? А яка логіка? Ну, це ж, а тоді що, який спортивний принцип? Я з тобою погоджуюсь, на рахунок спортивного принципу так, але спортивний принцип. Давай поговоримо про спортивний принцип з Арсеналом. По спортивному принципу. Ну, він готувався, бачиш, він нас нормально? Він нас підводив. Тоді грай об'єктивно так став. Я тобі розкажу іншу ситуацію. Таврія, Севастополь, Крим. Да, дербі. Граємо останню гру. Дуляй, Лівандовський. Це Кузнєцов. Ні-ні-ні. Вже не було? Це Кузя прийшов з Коновом, коли Севастополь вилетів в першу лігу. Вони вже потім. Ми ще спочатку прийшов Дуляй, Лівандовський. Ми граємо, я тобі навіть зараз скажу, Таврія. 9-й рік я з Таврією, 10-й ми виграємо кубок весною. 10-й рік закінчуємо осінь в тому чемпіонаті. Це, виходить, 11-й рік. 11-й рік весна, перед приходом Альтмана. Севастополь вже команда, Лівандовський, Дуляй, гроші Шахтаря. Цей тримає партнер Рената. Я знаю, то що церкви. Так, церкви, той поп. Новінський. Новінський, так, тримає. І ми теж, в принципі, ну, бляха, те саме, що то, ну, Севастополь, Крим. Ми теж розуміємо, і останній тур, і нам Маріуполь привозить бабки. Мільйон на команду. В чемодані. Там ми отримали менше, але отримали по... 50. Ні-ні-ні, по 20 отримали, Куніцин ще закрив якісь бонуси тими, ще там якісь за це є закрив. Ні, по 20 ми за гру отримали, точно. Ми їх прибили. І теж розклад такий, для мене питання. І теж рубалися. Да, один регіон. І, ну, в принципі, щось таке подібне, розумієш? Рубалися, це і вони вилетіли з вищої ліги. Ну, блін. Але ти чуєш, цифри зовсім інші. Да, тоді я пам'ятаю. Маріуполь був безнадійний, але Маріуполь тоді виграв Динамо якось, щось був момент. 3-2 в Динамо Києва, щось там казали, що Динамо... Ну, я не хочу то вникати, то вже історія. Я не знаю тих розкладів, ну, умовно кажучи, Маріуполь мав шанс, там привезли. А ти знаєш, Маріуполь, то фарм-клуб Шахтаря завжди був. Ну, звичайно. Так треба було. Ну, і от і все. Просто я в першому дербі цьому львівському не грав, коли ти кажеш 4-2. Я дивився, так. Я був травмований, напевно. Там Міша забив гол і біг 8 кругів. Да. А потім в цій грі я вже там, в мене були свої нюанси. Я, в принципі, все йшло до того, що Карпати покинув був цей. Я вийшов на заміну і ще й вийшли з Мішою 1-1 з воротарем двоє. Я мені вкотити. Це вже при тому, вкотити я посізував, він щось там воротаря вдарив. Я думаю, ну тебе нахер, іди. Все, даже Коном сказав, як там не віддати, просто щоб забити. Ну, сам факт, що тоді в тій грі, коли ми їх, ну, можна сказати, виключили з вищої ліги, весь вся Україна тупо за ФК Львів, розумієш? Я перший раз на Україні грав під, ну, з такою атмосферою. Просто коли ми забили гол, тишина. Ну, тебе як люди кидали цей. Коли забили в Львів, там просто. Я трошки так ту гру згадую, я вже був. Я, чесно кажучи, думав, ну, що буде, може, що відесте. Так, поможе, що Карпати поможуть. Я думав, що Карпати поможуть. Ну, бач, Петро Петрович був настроєний. Він так, хотів мати одну команду. Він хотів мати одну команду. Ти представив, тому я і сказав на початку нашої розмови, як його зараз не вистачає. Не вистачає. З його бажанням мати одну команду у Львові. Але то ми зараз не тут. Факт лишається фактом, що в футбольному плані це людина топ. І погоджуюсь. Це топ людина, якої не вистачає, скажу відверто, хороша. Та й в житті, слухай, всі історії. Да, були складні моменти, але він хотів як краще. І для себе. І час показує, що він був правий. Да, дуже багато робив. Окей, Ол. Браво! На тому ми з тобою закінчимо. Да. Ти був з тобою попити. Взаємно. Постав нашого спонсора Хайзенберг. Хайзенберг. Я зараз кумир просто. Хайзенберг, дякуємо за пиво, але мало. Макс, я би хотів тебе запитати, розумієш? Давай. Ти питав за моє тренерство, але ти зараз також діючий і практикуючий тренер.
Мені хотілося, я розумію, що дякую за рівень, запитання. Макс, я розумію рівень. Що рівень в мене сильніший, я розумію, не треба, то, не треба це акцентувати увагу і ці компліменти мені робити, я розумію. Ну що тобі скажу, так як я з тобою товаришую, в певний час навіть можу тобі запропонувати стажування в нашому клубі. Я з радістю, я бачу, що... Ти зрозумій, там є такі моменти, що ти для себе нове щось відкриєш. Я до того і веду, що рівень, можливо, не той, але все рівно ти береш досвід і відносини... Ти зрозумій, тобі легше було працювати, чим мені. Я знаю. Мені тут виписують, тебе люди з трактора прямо на тренування. Розумієш, що я деколи зриваюся, у мене деколи... А як пацани взагалі? Що? Класні пацани. Чесно, задоволений роботою, задоволений командою, останньою грою. На кінець-то вони починають розкриватися, по-чорному бухають, цигарять. Просто топ. От просто... я хотів до того підвести. От, якщо... Просто топ. Відновлення йде краще, ніж в нас з тобою в свій час. Просто, да? Я тобі говорю, вони нервова система просто ідеальна. А ти береш участь в відновленні? По можливості я з керівництвом більше їздимо. Знаєш, ми то дивимося до певної мети і думаємо, пора нам звідси свалювати, щоб їм не заважати розкриватися. Знаєш, бачу все ж таки, коли головний тренер, при головному тренері не так. Але вже щось починають до головного тренера огризатися. Думаю, щоб піздюлю не получити. Ні, ну топ. Я тобі говорю. Просто топ. Нормально. Я задоволений, емоції сумасшедші. Я б задоволенням, якщо чесно, десь мав можливість приїхати. Я тебе, запрошу, колись заберу з тобою, буде в тебе вільний час. Запрошу на гру, на наш, як то кажуть, банкет. У нас банкета є. Вони на сухому пайку, деколи на сухому, але команда в мене, знаєш, такі кажуть, пацани люблять ті градуси. Ні, ну клас. Но можу тобі сказати, дехто ще, у мене не всі такі хлопці в команді, дехто ще п'є кефір, там, розтіжку, деколи мамину цицьку комусь треба, але не в складі. Сльози підтерти. Ні, ну на складі, я їх терплю. Декому памперсу діти, що треба. Ну то таке. Буває різне. У мене різна категорія. Розумієш, хлопа? Це досвід. Досвід. Вони коли укріплюють там кальцію там трошки, знаєш, по звіріну там чуть-чуть, знаєш. Але Олег, я тебе запрошу на гру, але в нас, я тобі скажу, заруби бувають. Ні, я просто, що я бачив ролики, знаєш, ну це одне, там відео, а от хотілося б побачити то вживу, я думаю, там набагато цікавіше. Буває, буває. Через відео навіть іде та атмосфера, ну видно, що колектив просто шалений. Ні, ну завдяки нашому керівництву. Ні, ну це 100%. Бачиш, а і тренеру? Ну, керівництво просто вгадали з тренером. Скажімо так, але бачиш, ми з тобою зійшлося. Ми вже тут напустикся, думаю, керівництво з боку валить, як має бути. Які ще натяки треба, так? Я подякую за розмову. І наприкінці нашого відео, як завжди, ми робимо конкурс від пива Heisenberg. Дійсно, пиво з українською душею, з німецьким характером, ми сьогодні це побачили. В минулому нашому відео з Владом Бабогло ми його запитували, футболку якого гравця, нападника збірної, він має в своїй колекції як трофей? Ну, це Вейхорст з Нідерландів, але це футболка з клубу Вольфсбург, але не зі збірної. Отже, правильна відповідь – це нападник Ваут Вегорст. І дійсно кілька користувачів відповіли правильно на це запитання Влада. Але рендом обрав Віктора Патлатого. Ну, такий нік є Віктор Патлатий. Переможцем. Напиши нам, будь ласка, десь в Телеграм, в Інстаграм, тут в коментарях на Ютубі якусь свою адресу. Ми тобі надішлемо обов'язково всі ці призи. Це бокал, це пиво від Heisenberg. А сьогодні правило конкурсу просте. Ми пропонуємо вам купити баночку ось такого пива Heisenberg, його продегустувати і написати ваш відгук в якійсь креативній формі в коментарях під цим відео. І ми оберемо переможця. Дякую вам, що були на каналі Брутальний футбол з нами в цей час. І побачимося незабаром.